Знову рада вітати вас на телеканалі «Миколаїв» на годиннику 8, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна і до новин. В Центральному районному суді відбулось засідання у справі антимайданівця Сергія Долженкова. Цього разу учасники процесу таки визначились, чи можна розпочинати розгляд по суті, та обирали запобіжний захід підсудному. А от чи обрали, розкаже Олена Міщенко. Сергій Долженков цього разу таки вийшов зі скляної клітки та сидів біля свого захисника. Для цього судді Сергію Чернієнку довелось прийняти ще одну ухвалу, аби зобов'язати начальника варти конвою випустити підсудного. Суддя довів такий конвой, що скляна споруда не є лінією охорони. Лінія охорони є. Зала, кімната судового засідання та камери для підсудних. Компи засуджених, стіни, підлога, стелі, двері та вікна, зали, кімнати, камери. Відповідно до цього ж пункту лінії охорони зазначають на схемі охорони та оголошують конвоюваним наступом. Отже, як лінію охорони в залах судового засідання при конвоюванні осіб. Потім підготовче засідання тривало без суперечок. Обидві сторони визнали, що справа готова до судового розгляду, і його треба розпочати якомога швидше. Думки захисту і звинувачення розійшлися, коли почали обирати запобіжний захід. 4 березня у Сергія Долженкова спливає двомісячний термін тримання під вартою. Прокурор вимагав залишити підсудного в СІЗО. Звинувачення Долженков може переховуватися від органів судового розслідування. Посуд, що підтверджується відсутністю у нього міцних родинних зв'язків, відсутністю постійної роботи чи нового доходу. Захисник ствердженням прокуратури не погодилась, апелювала багатьма статтями Кримінального кодексу, Конституції України, згадала і справу, у якій її підзахисно виправдали, хоча вирок ще не набув чинності і перебуває в апеляції. Ольга Балашова надала характеристики з місця проживання та навчання, настоятелів храмів тощо. Згадала і про хворого батька Сергія Долженкова. Доводила й необґрунтованість обвинувачення. Викладені обставини речі свідчать про відсутність дій. Та на даний час можуть лише свідчити про якісь заклики. І, кстати, в обвинувальному мовці зазначена експертиза, на яку теж посилається прокурор, якою зазначено, що саме заклики. Сергій Долженков додав до виступу свого адвоката і те, що перебуває під вартою вже 4 роки. За цей час нібито погіршився стан його здоров'я. За время нахождения в СИЗО практически без движения, то есть от прогулки, это в лучшем случае час, для нормально функционирования организма человеческого такая мало. Я приобрел такое опасное заболевание, как остеоартроз коленных суставов. После сердечно-сосудистых заболеваний, это на втором месте заболевания, которые приводят к инвалидности. Прокурор Юрій Богомолов факти, наведені протилежною стороною, заперечив. Суддя долучив до справи характеристики, надані адвокатом, та вийшов до дорадчої кімнати. Своє рішення випускати Сергія Долженкова з СІЗО чи залишити його під вартою ще на 2 місяці Сергій Чернієнко оголошить лише 3 березня. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Зустрічали весну у будинку художника. Там відкрилась виставка робіт миколаївських митців до 8 березня. Кожна картина присвячена весні та жіночності. Весняні пейзажі, яскраві натюрморти, жіночі портрети. На виставці представлено більш ніж 50 робіт 20 авторів. Організатори заходу кажуть, якщо не на вулиці, то хоча б у серцях миколаївців завдяки мистецтву пануватиме весна. Перший день весни ми зустрічаємо перший день такої настоящої зими, якої цього року і не було. Ну, надію, що цією виставкою, цим темпераментом і цим колоритом картин, на яких зображені квіти, жіноча врода, ми поможемо природі, поможемо весні скоріше прийти в Миколаїв, в наші края, прогонимо подальшу зиму. Серед картин, представлених на виставці, окреме місце займають 5 робіт Юрія Гуменного. На усіх художник зобразив жінок. Каже, захоплюється їхньою красою та вбачає в них щось святе. Знаєте, мені так кажеться, що жінка – це як Богоматір. Не було б її, не було б, напевно, і світу. От. І перед нею треба не тільки знімати капелюха, а низько кланятися.
Через негоду організатор вирішив перенести офіційне відкриття виставки на 7 березня. Проте миколаївці вже зараз мають можливість відвідати галереї та насолодитися весняною атмосферою. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо, зустрінемося півгодини. Наступний випуск буде не менш цікавим. Зокрема, поговоримо про погодні умови, які очікуються сьогодні на території області та міста 2 березня. Тож, залишайтесь з нами.